У цій триповерховій будівлі на Отрадній 10 мешкають люди з інвалідністю позору. Збудували гуртожиток у 1962 році. Спочатку декілька ентузіастів об'єдналися та створили підприємство, де могли працювати люди з порушеннями зору – УТОС. Згодом співробітникам почали виділяти кімнати. Належать ці будівлі Всеукраїнському товариству сліпих. До редакції «Сьомого каналу» звернулися мешканці гуртожитку з проханням висвітлити їхні проблеми. Торік в Олександра Мазурця помер батько, який прожив тут 37 років. Через 8 місяців хлопця попросили виселитися. Саша в цьому общежитті за время от з дня його рождения і по сьогоднішній день он не был прописан, то есть ему руководство родителям Ване и его жене Наташе отказывали в праве прописать ребенка здесь. Вот. Ну вот он получилось, что он висел и висит до сих пор в воздухе. Он не может получать никакие социальные выплаты, потому что у него нет прописки или, как сейчас говорят, регистрации. В Олександра друга група інвалідності. Хлопець рік пропрацював в УТОСі, а потім підробляв на будівництві різноробом. Зараз живе на вулиці. Уточнюємо, як проходило виселення. Мене попросили відсюди виселитися. А хто попросив виселитися? Є директор Кочановський Юрій Анатолійович. Алексей Николаевич Максименко присутствовал при разговоре? Да. Да, да. То есть председатель организации тоже присутствовал? Именно. Они попросили вас выселиться? Да, так оно и есть. А куда они вас выселили? Я говорю, Юрий Анатольевич, не пускайте, вот у меня негде жить. Саша, у мамы есть квартира. Хотя у мамы там повернуться негде. Там у Славя спартанські. Зі слів Олександра, мати живе в області, в комунальній квартирі, і там для нього місця немає. Тому вже місяць хлопець бездомний. Інколи проситься переночувати до друзів та знайомих. Ми попросили його показати колишню кімнату. Тут пройшло моє дитинство, тут пройшло моє юношество. Эту комнату я очень тяжело с ней прощаться было. На данный момент здесь закрыто? Да. Мы можем посмотреть? Да, конечно. Здравствуйте. А вы знаете Александр? Ну, конечно, знаю, там мой крестник. Да? Расскажите, пожалуйста, почему так произошло, что его выселили? Не знаю, я не буду давати ніяких коментарів, не хочу. Люди з інвалідністю не скаржаться на умови. Кажуть, нещодавно їм зробили невеликий ремонт. І за це вдячні. Нам зробили стіни, нам зробили вікна, нам зробили от пол. По крайней мере, перестали падати ми це саме. Витяжку ми, звісно, скидували за свої гроші, звісно, бойлер там скидувались, так. Да. Найбільше нас вразив стан пожежних гідрантів та рукавів. Адже в разі загоряння чи задимлення люди з інвалідністю не зможуть швидко вибратися на вулицю. На жаль, вогнегасників ми також не побачили. Наступного дня до нас зателефонував заступник директора Одеської обласної організації УТОС Олексій Миколайович та запросив на зустріч. Значить, смотрите, почув я, позвонив, це я, Максименко Олексій Миколайович, що я позвонив, ну, тому що как бы, ми завжди з вами працювали так, і в контакті з 7 каналом, тому ми хочемо, щоб все було как бы, правильно, ну, нормально, ми ж нічого не скриваємо, да, пожалуйста. Каким-то образом там какой-то сюжет готовится по общежитию. Мы бы хотели знать, что это за сюжет, поэтому мы сейчас по этому поводу поднимемся к директору. Здравствуйте.
До директора по цих сходах ми підіймаємось вже не вперше. Він завжди відкритий до розмови і щодо цієї історії має свою думку. Нікого ніхто насильно не виселяв. З Олександром навіть у нас не було договору на проживання. Єдине, що я нарушив, це те, що я дозволив йому некоторе час проживати у нас без ніякої реєстрації, без нічого. Це написано заявлення Саші і його мами Наташі о виселенні з общежитія. З його мамою договор прекратився 2 місяці назад. Ми просто більше його не продлевали. А не продлевали ми його, тому що було дуже багато жалоб жителів общежитія на поведення Олександра. Директор підтверджує, що матір Олександра має житло, і син може жити разом з нею. Мазурця Олександра ми не виселяли на воздух, ми не виселяли в нікуди. У них є власне жилье, це легко перевірити, послав запрос в госреєстр. Також чоловік запевнив нас, що в гуртожитку є вогнегасники. Просто ми їх не побачили. Камера накладна 16-го року, оригінала передачі 2 вогнетушителів. Всього у них числиться 7 вогнегасників, извините. От теж накладна о том, що ці... Може бути, состояние у них зараз уже не таке, як було, але це не наша вина, ми це, може бути, учтем. Я просто хочу обратити внимание на те, що наше предприятие за собственные деньги доплачивает 50% стоимости проживания инвалидов по зрению. Юрій Качановський посаду директора обіймає вже більше, ніж 7 років. Сам має інвалідність по зору і розуміє усі проблеми своїх подопічних. Каже, намагається поліпшити умови в гуртожитку. Під час його керівництва поміняли вікна, відреставрували дах та зробили ремонт на кухні та в ванній. Я в общежитті, я вам не сказав, ми теж замінили велику частину водопроводу, замінили ввод води від колодця вулиці до общежитті, це теж великі средства. Ще нас обвиняють в тому, що у нас мало роботи. Так, да, у нас мало роботи. Зараз кризис, кризис визван коронавірусом. Опять-таки ми призиваємо всіх, хто нам може допомогти з роботою, в якій з доляричного труда, ми будемо раді з вами співпрацювати. Через декілька днів нас запросили в гуртожиток поспілкуватися з комендантом та пересвідчитися, що вогнегасники на місці. Ну, це все просто забиралося на повірку, тобто раз там, скільки там, в 2 роки. Тобто вони здаються. Ми перевірили всі місця, де мали бути вогнегасники. По всім таким пожарним точкам вони везде стоять. А зачем эти баночки для кофе? Что здесь? Пепельница? Ну, люди ж не зрячі, курять, щоб на пол не трусить, тобто взяв собі. Нашу знімальну групу супроводжував бухгалтер підприємства. Зором в нього все гаразд, тож ми показали йому лічильник на світло. Електричний струм йде у кімнату, минаючи автомат безпеки. Звісно, кожен місяць приносить показання. Да, ну він же должен увидеть, как, что то есть вашего электрика такое состояние устраивает? Ну, значит, мы ему сделаем выговор. Это надо ему, да, действительно сделать выговор. Насправді, проблем в гуртожитку багато. І ми розуміємо, що усунути їх складно. Однак все можливо завдяки добрим людям, які переймаються умовами життя незрячих і прагнуть зробити їх кращими. Звісно, ми не проти. Пожалуйста, если кто-то нам хочет помочь и в состоянии помочь нам с ремонтом общежития, мы с удовольствием откликнемся на такую возможность, с удовольствием примем какую-то помощь в любом виде, это стройматериалы, это какие-то финансовые средства, еще там, не знаю, любая помощь, мы любой помощи будем рады.